Це відео у нас буде дуже незвичне, але максимально практичне та корисне. Ми оглянемо сценарії реальної, фактичної податкової перевірки. Бачите, дві людини на екрані гуляють по магазині. ФОП поки що навіть не догадується, які пригоди в його торговій точці зараз почнуться. Буде дуже цікаво та корисно. Додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Станом на зараз чітко помітно, що кількість фактичних перевірок податкової суттєво збільшується. Тобто перевіряють підприємства на місці здійснення діяльності без жодного попередження. На щастя, 30 листопада 2021 року набрали чинності зміни до податкового кодексу, що дозволяють проводити відеозйомку податкових перевірок, і одну із таких зйомок ми використовуємо з навчальною метою для підприємців. Я показую фактичну податкову перевірку та коментую її з юридичної точки зору, щоб ви чітко знали свої права, а також розуміли протокол дій і були, найголовніше, психологічно готові до такого виду контролю. Все починається дуже класично. Два інспектори гуляють по магазину, а потім проводять так звану контрольну закупку. Купляють будь-який товар і хочуть подивитися, чи видадуть їм чек. Зверніть увагу, що має бути саме два інспектори. Вони є. Також зверніть увагу, що за прилавком видно дві людини – це сам підприємець і його продавець. Ключова дія в цьому відрізку така, що податківці оплатили гроші, отримали товар та, на жаль, не отримали фіскальний чек одразу в момент передачі товару. Дійсно, податківці мають право робити контрольну закупку перед початком податкової перевірки. Це право гарантує їм податковий кодекс. При цьому, звичайно, ви навіть не будете знати в момент контрольної закупки, що це саме перевірка. Хоча по вигляду таких статурних мужчин, які прийшли двоє і ще й з папочками, можете догадуватися. По закону вас ніхто не має попереджати про те, що це буде саме контрольна закупка. А, чек? Ні. Забули? Ні, не забули, позже ще треба номерки. Та я тебе чуйка така була, я ж вас запитав, чек надо чи ні? А я не должен говорить, ви зараз посадовуєтеся. Ну так, а що ви хочете? На проверку хто? Це контрольна розрахункова. Скоріш за все, більшість з вас догадалися, що саме відбулося. Податківці купили товар, трішки прогулялися по магазину, а потім вже підходять до підприємця і кажуть, що це була контрольна закупка, і він її не пройшов, бо чек їм не дав. Закон справді зобов'язує вас передати чек покупцю, ви не маєте питати його, чи хоче він його, чи не хоче, ви даєте, кладете на стіл з товаром, а далі вже право покупця брати чи не брати цей чек. Далі дуже важливий момент, і податківці, в принципі, правильно його виконали, показали підприємцю свої повноваження. Це посвідчення податкового інспектора, наказ та направлення на податкову перевірку. Саме ці документи підтверджують, хто це взагалі такі, хто до вас прийшов, що вони у вас хочуть, і на цьому моменті підприємець приймає рішення допуску чи недопуску до податкової перевірки. Паспорт, права. Я нічого підписати зразу кажу не буду. Що? Мені треба з юристом консультуватися. Консультуйтесь. Це ж ваша справа. Ми повинні вам показати. Незаконно ж перевірка. Я представити, вам показати. Не заставляю вас підписувати нічого. Я вам показую. А чого ви все до нас пішли? На перевірку. З якою мотивою? Метро контролю. Контролю. Да. А чого за порядком проведення? Чого не був десь попереджений? А фактично перевірка. Фактично попереджає. Фактично. Ми його бачите, робимо контрольну розрахункову операцію. Відбулося дві речі. Інспектори попросили ідентифікувати вас як особу, щоб зрозуміти, хто ви є. Вони мають на це право, але лише на перегляд документу, що посвідчує особу, без фото чи відеозйомки цього документу. По-друге, підприємець відмовився підписувати отримання наказу на податкову перевірку. Зазвичай на цьому етапі варто глянути в цей документ, в цей наказ, і якщо там дійсно пише, що це фактична податкова перевірка, треба перевірити, чи наявні всі обов'язкові реквізити цих документів, і якраз на основі цього приймається рішення допуску чи недопуску інспекторів до фактичної податкової перевірки. Якщо ж ви просто не підписуєте, це означає, що ви допускаєте перевірку і згідні з наказом на перевірку, навіть якщо в ньому є порушення. В наказі та направленні на податкову перевірку мають бути наступні реквізити. Дата формування документу. Назва податкової, яка видала цей наказ чи документ. Найменування підприємця та адреса підприємця, якого будуть перевіряти. Мета перевірки, дата початку та тривалість перевірки. Вид перевірки та її підстави. В нашому випадку це фактична перевірка, яка відбулася через скаргу в податкову. Також має бути вказано посада та прізвище осіб,
конкретно, які будуть проводити перевірку, і на цьому має бути підпис та печатка керівництва податкової. Таких податкових перевірок, як ви бачите, ми з командою пройшли вже більше сотні. Дуже детально розуміємо, що і як має відбуватися. На основі цього ми розробили детальний та покроковий чек-лист ваших дій на фактичній податковій перевірці крок за кроком. Які можливі сценарії, як себе поводити, що показувати, що не показувати, як виглядають документи податкової на фактичній перевірці. Все це є у буклеті. Цей буклет must have для кожного підприємця. Навчитесь самі, навчите свого бухгалтера, навчите своїх працівників не боятися податкової перевірки та впевнено її проходити. Лінк для отримання довідника та чек-листа по фактичній податковій перевірці знайдете в описі до відео. Завантажуйте, користуйтесь. Провели вас розрахункову операцію, так. А саме з вашим помічником, як ви кажете. Отримали чек. Так. Але отримали чек ми вже шляхом переконання, та й, якого, скажімо так, дайте нам, будь ласка, дайте нам, будь ласка, і ви нам провели. Я вам кажу, що розрахункову операцію треба проводити із споживачем при розрахунку. Так. Тобто ми вам надаємо кошти, так. Ви нам надаєте товар, так. Решту та чек. Так. Не треба питати, потрібно, не потрібно. Ну це вже розберемося, не знаю, треба, не треба. Я знаю. Я вам скажу, як це треба зробити. Я теж знаю. Я вам роз'яснюю. Я це теж знаю. Далі знову з'являється ще одна дієва особа в магазині за прилавком, і вона допомогла доробити все ж таки цей чек, по якому вже і так зафіксовано порушення. Чек було видано невчасно, тому, звичайно, чек із запізненням абсолютно не допоможе підприємцю. Але в цей момент хочу підкреслити, з'явилася жінка за прилавком, а це для інспектора зразу підстава ставити ще одне питання. Чи вона оформлена на роботу? Що? Ну ви ж якось на підставі перевірок познайомитись з порушеннями, щоб якось може бути та все. Звісно, вас зараз чи було? Якщо ви... У нас є 10 діб на це. А, 10 діб. А потім не дивіться, це більше 10. Далі підприємець, очевидно, що не міг до кінця адекватно перевірити, чи вірний наказ та направлення на перевірку, чи ні. Але, очевидно, допустив податкову до перевірки і питає, чи будуть вони тоді його зараз прямо перевіряти. І, звичайно, нашого довідника для фактичної перевірки на цьому моменті в підприємця, на жаль, поки що немає, тому він почуває себе, ну, не дуже впевнено. Фактична податкова перевірка, так як ви бачите, тільки починається. Далі вона триває до 10 діб. Це означає, що можуть стояти податківці і дивитися, скільки у вас купують товару, вести хронометраж, потім звіряти з витягом з касового апарату. Також можуть приходити незнайомі люди і знову щось купувати та робити висновок, чи видається їм фіскальний чек. Тому, дійсно, акт перевірки ви зразу не отримаєте. Вам лише оголосять, що найближчі 10 днів ви будете під пильним наглядом. Дивіться, давайте так. Будь ласка, поверніть мені кошти. Там є операція, возвратний чек. От, може, от вам решта, ви мені. І мені потрібен чек. А, дай чек. Номер чека. Там не складно. Ти пропив. Відбулася найулюбленіша моя частина, коли я люблю трішки подразнити податківців. Будь ласка, поверніть мені чек за куплений товар. І тут підприємці навіть деколи недооцінюють своїх можливостей та повноважень, які вони насправді мають. На відео інспектор просто дав чек і попросив повернути кошти. Ви маєте повне право сказати йому, щоб він писав заяву на повернення, і ви не зобов'язані давати бланк заяви. Він сам повинен її написати. Закон нас прописує, що кошти ви теж можете повернути або одразу, або ж аж до 7 робочих днів. Тому можна їх взагалі-то і не зразу віддавати, і це буде повністю нормально, і це буде ваше право. До речі, якщо вам перегукується той контент, що я знімаю, і він є корисним для вас, обов'язково підпишіться на канал, поставте ролику вподобайку, щоб не пропускати ще нові та корисні матеріали. Тому я зараз починаю фактичну перевірку, ми починаємо. Просимо вас зняти X звіт з вашого касового апарату, поточний. І перевірка буде тривати. Ні, стоп, тому що я проконсультуватися. Якщо мені закривати, виходить, магазин, то я буду ходити. Ні.
Чому? Ми до цього не маємо репост. Ну, це ваше так. Це будеш бути зараз читати. Ні, ми нічого не будемо, ми там будемо. Я теж нічого. Якщо будете, ми вас оставити ще не можемо. Ось тут підприємець, будучи в статусі ФОП, зробив вірну річ. Йому повідомили, що починають фактично перевірку і попросили дати X-звіт. Але дійсно, він має право не надавати X-звіт. Справа в тому, що X-звіт на фактичній перевірці надають тільки юридичні особи. І це їм потрібно надавати, тому що у них є так званий ліміт коштів в касі, і там можуть бути тільки ті кошти, що офіційно внесені. А от у ФОПа можуть бути в касі навіть особисті кошти. Тому суть надавати контрольний X-звіт абсолютно нульова. До речі, тут також люблять спитати випуску з банку. Це теж неправомірна дія податкової. І в межах фактичної перевірки вона не може бути перевірена. Її перевіряють тільки на документальній перевірці. Далі вже можемо бачити, що інспектори заповнюють собі акт перевірки, фіксують ті порушення, які вони помітили, а саме потенційно неоформлений працівник та невчасна видача фіскального чеку. Конкретно у цій перевірці вони після цього просто підуть і за 10 робочих днів відправлять поштою на податкову адресу підприємця акт перевірки. Після цього ще дадуть 10 днів і відправлять податкове повідомлення рішення зі штрафом. Тим не менше, не переключайтесь, впевнений, що інший ролик теж для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.